У Руденківську амбулаторію Станіслав Середа приходить мало не щодня. Пенсіонер ділиться. Постійно підвищується тиск, щоб його поміряти, і звертається до медичного закладу. Лікарі чоловіку прописують препарат, який йому доводиться купувати, бо в амбулаторії такого немає. Ліки дуже дорогі, ми купляємо в аптеці, це правда, як Анап купляю часто від тиску, дуже дорогі ліки. Виробники різних фірм і кожен раз дорожче і дорожче. У Руденківську амбулаторію представники благодійного фонду «Народний захисник» цього дня привезли ліки. Це і пігулки, джгути, і шпателі. Медична сестра Вікторія Куроп'ятник переконує, тут є все для надання першої медичної допомоги. А це, говорить пані Вікторія, іноді рятує життя. Бо бувають випадки, коли допомога потрібна екстрена, а в них просто немає необхідного препарату. Допомога від благодійного фонду «Народний захисник». Нам дуже потрібна, і я думаю, що ми її примінимо, якби і є кому нам її надати цю допомогу. А це вже Лелюхівський фельдшерсько-акушерський пункт. Медики цього закладу також отримали комплект від благодійного фонду «Народний захисник». Завідуюча Лелюхівським ФАП Тетяна Решетило ділиться. У коробці все найнеобхідніше. Найбільше медик радіє знеболюючим та жарознижувальним препаратам. Переконує, їм їх виділяють у мінімальній кількості. Пацієнтам їх майже завжди доводиться купувати самостійно. Я дуже вдячна благодійному фонду «Народний захисник», який надав нам невеликий такий, але дуже потрібний набір медикаментів, які ми будемо використовувати для надання допомоги нашому населенню. А це стоматологічний кабінет амбулаторії загальної практики сімейної медицини у селі Малий Кобилячок. Валентина Хорошун тут працює давно. Ділиться. Не дивлячись на те, що людей не так багато, пацієнти є кожного дня. Зараз, ділиться медик, лікуючи зуби, знеболювати потрібно майже завжди. Утім, переконує жінка, майже ніколи не отримують медикаменти у повному обсязі. Допомозі від благодійного фонду «Народний захисник» лікар-стоматолог рада. Я не пригадую, щоб нам хтось таку давав допомогу. Сторожівський фельдшерський пункт знаходиться від районного центру досить віддалено. Пенсіонерам туди їздити, зізнається фельдшер Дарина Баклицька, складно. Тим більше, переконує медик, автобус їздить всього раз на тиждень. У селі здебільшого люди поважного віку. Вони мало не щодня звертаються за медичною допомогою. Пані Дарина говорить, ліки, які отримала від благодійного фонду, їм дуже допоможуть. Пенсіонерам це дуже навіть складно. І в основному вони перша медична допомога, куди звертаються, це до нас, сюди в медичний пункт. І дійсно, препарати, які я отримала, я гадаю, вони дуже нам допоможуть через те, що дуже складні бувають випадки. Препарати всі різнопланові, можуть допомогти як від головного болю, так і від тиску. Далі від благодійного фонду «Народний захисник» ліки отримали і медичні заклади Машівського району, зокрема у Кошманівці. Там медики були дуже задоволені, бо ділиться завідуюча Кошманівської амбулаторії загальної практики сімейної медицини Зоя Міщенко. До них за допомогою приїздять і жителі сусідніх сіл. А місцева влада, за словами жінки, не переймається, чи вистачає їм персоналу, ліжок та медикаментів. Медикаменти завжди потрібні для невідкладної допомоги, для соціальних таких, які не можуть собі купити, хоча в нас є ці програми «Доступні ліки», по яких вони отримують. Так що медикаменти актуальні і завжди потрібні, особливо для невідкладної допомоги. Представники благодійного фонду надали таку допомогу іншим медичним закладам області.